почалося з того, що я для себе самої неочікувано з'ясувала. За 16 років роботи у театрі я жодного разу не грала виставу 31 грудня. 1 січня скільки завгодно, 31 грудня ніколи. Як живеться і працюється колегам, які 31 грудня замість того, щоб кришити олів'є чи запікати гуску із яблуками? Все почалося з того, як живеться і працюється колегам, які в останній день року, замість того, щоб кришити олів'є чи запікати гуску із яблуками, грають вистави для дітлахів, дізнаємося у Миколаївському театрі «Ляльок». А заодно запитаємо глядачів, чим так приваблює театр 31 грудня. Бажаючих відвідати театр саме 31 грудня виявилося безліч. І як бачите, сьогодні наш Миколаївський театр «Ляльок» пропонує двічі прем'єрну виставу «Чарівні сни» із новорічною інтермедією. Бабусі, дідусі, мамусі, татусі завчасно придбали квитки, боялися, що не встигнуть. Будьте ласкаві, скажіть, чому 31 грудня серед інших розваг ви обрали саме похід у театр? Ну, у нас ми кожного року з сином ходимо. Просто цього року він хворів, а 31-й якраз здоровий. Та й якось хочеться новорічного настрою, якраз 31-й, воно наче якось так в тему, в цей театр. Тому ми так кожен рік ходимо, тому захотілося прийти сьогодні. Скажіть, цей час можна було присвятити собі коханні? Тобто зробити там якусь зачіску красиву, так? Чи щось там дуже смачненько приготувати вдома? А ви обрали саме розваги для малечі. Чому? Ну, щодо приготування, то ми з чоловіком вирішили, що ми собі замовимо те, що ми хочемо. Насчет зачіски я ще встигну, до вечора ще часу багато. А дитина хоче свята, тому хочеться, і щоб в неї якісь спогади такі веселі, гарні залишились. Тому вибрали оце. Дуже дякую, дякую. Щасти вам у новому році. Доброго дня, скажіть, будь ласка, чого ж так тікаєте, такі красиві дівчата і тікають? Скажіть, будь ласка, чому серед інших розваг 31 грудня, прямо під Новий рік, вирішили прийти у театр із малечею? Тому що внуку подарок хотіла зробити 31-го, іменно, щоб повеселився не тільки для взрослих, для дітей, це ж, прежде всього, праздник. Тому от з внуком прийшла, спеціально купила білети на 31-го. Тобто похід у театр у якості подаруночка під ялиночку, я так розумію. Так, да, в качестві подарка. Ну і під ялку ще подарок принесе, звісно, Дід Мороз. Да, обов'язково. Скажіть, от витрачаєте час на похід у театр, а як же там такі приготування, як, наприклад, прибрати вдома чи зробити олів'є врешті-решт? Я вже все успіла, все зробила, вже вчора убрала. От сьогодні утром вже олів'є нарізала. И холодец сварила, так что все в порядке. В этом смысле приятное с полезным. Тобто, для того, щоб відвідати театр, все зробили завчасно? Да, все завчасно зробили заранее, вот, чтобы прийти отдохнуть. Какой-то не внести, какой-то праздник в семью, ребенку, сделать какое-то приятное и приобщить к культуре, вхождению к театру.
Але ж 31 грудня можна займатися чимось вдома, так, а не ходити у театр. Чому так вирішили? Ми до цього вже все зробили. Ми приготувалися тільки встрічати год і празнувати. Тобто із походу у театр почалося святкування Нового року? Так, да. Щоб вже почати чувствувати праздник. Дитині свято подарувати. Дитина дуже радіє і любить казки. Тому ми вирішили також подарувати їй маленький шматочок казки. Завітали до вас у гості на свято. Скажіть, чи важливо працювати театру саме в такі дні, як 31 грудня та 1 січня? Я вважаю, що дуже важливо, тому що для дітей це справжня казка. З Дідом Морозом і Снігуронькою. Це повинно бути саме в новорічні свята. Будьте ласкаві, одне тільки питання до вас. Чому прийшли в театр саме 31 грудня? Ну, тому що сьогодні вихідний день, і перед Новим роком прийшли, щоб новорічний настрій собі зробити. Ну, так. Тобто справа у тому, що вихідний день саме сьогодні, отже, треба піти у театр і зарядитися таким позитивом. Звичайно. Так. Як завжди, гостинно зустрічає маленьких глядачів і їх батьків керівник літературно-драматургічної частини Миколаївського театру «Ляльок» Олена Антонова. Зараз і поспілкуємося із нею. Олено, доброго дня. Отак героїчно працюєте і 31 грудня, і 1 січня. Що для вас Новий рік? І з чим асоціюється? З роботою чи все ж таки із родинним святом? Ну, Новий год – це щастя в будь-якому випадку. Тому що вдома люблять і чекають, тому що на роботі теж праздник, і ти до цього причасна, і тут, і там. Тому Новий год – це завжди щасливі емоції, це завжди, а в нашому випадку ще й сказка. Тому щастя завжди, в будь-якому випадку, і на роботі, і вдома. І що ж будете робити ввечері? Чи відпочивати після важкого робочого дня? Чи все ж таки якось так мобілізуєтесь і там курку, чи щось там олів'є? Дуже приємні предновогодні хлопоти, десь до 4 в театрі, а потім починається, да, стандартна гонка, як у всіх, нарізка салатів, щось випікаємо, щось достаємо, чекаємо гостей, останнє приготовлення. Всі приємні предновогодні хлопоти, нам теж не чужди. Да. Скажіть, чи це традиція для театру працювати і 31-го, і 1-го, чи це нововведення? Ні, це традиція вже, мабуть, кілька десятиліть. Театр зустрічає і 31 декабря, і 1 января зустрічаємо наших зрителей, поздравляємо, і ми заряджаємося від них цим новогоднім настроєнням, їх костюми, їх улыбки. Це традиція нашого театру вже не один год. Розкажіть про казковий новорічний план. Скільки казок в день граєте, скільки інтермедій і скільки взагалі днів? Оцей новорічний марафон у вас... Наша новогодняя программа традиционно включает два представления, два действия. Это утренник у елки в этом году, Новый год для троллей и сказка. В день, с 19 декабря по 10 января ежедневно 3-4 программы новогодние в день с перерывом в 15 минут. Мы вот 3 недели без отдыха, без перерыва, счастливые встречаем поток наших зрителей. Цього року ви пропонуєте малечі прем'єру, яка називається «Чарівні сни». Розкажіть про цю виставу. Ну, автор ідеї цього спектакля, автор спектакля, режисер-постановщик Нікола Пунов, режисер-постановщик нашого театру. Це удивительно многогранний, дуже трепетний, добрий матеріал по мотивам сказок Сергія Козлова, якщо пам'ятаєте. Це взагалі класик дитячої літератури, драматургії, тому ми з огромним удовольствием взяли іменно цей матеріал для маленьких наших зрителей. Немножечко мы боялись, потому что все-таки сегодня наших зрителей немножечко хочется научить слушать, не просто смотреть, воспринимать, о чем говорит ежик и медвежонок, почему именно так говорит. Сказка у нас сегодня добрая, трепетная, философская, лирическая. Поэтому был небольшой страх, но уже 2 недели, как идут утренники, уже мы проверили, что воспринимают зрители и маленькие, и постарше.
старше вот такой теплый, лирический, філософський, трепетний матеріал. Дуже дякуємо. Те, що навколо діється, це вже, мабуть, початок інтермедії, такий своєрідний. Отже, не будемо вас відволікати і чекаємо на інтермедію і на виставу, якої ми іще не бачили. Но у нас есть одна замечательная традиция. Каждый час наступает время. Едет дедушка на елку радовать гостей, чтоб услышать смех их звонки на планете всей. Сани дедушки морозом мчат быстрее птиц, потому что у мороза есть для всех. И смех друзей, и скольжение поземки, и сияние огней означает лишь одно – наступает торжество! Вновь пришла пора моя! С Новым годом вас, друзья! Здравствуй! Здравствуй, Дедушка Мороз! Здравствуй, внученька! Ну что, все ли у нас готово к празднику? Да, Дедушка, готово! А поки триває інтермедія і діти грають у фойє, ми поспілкуємося із акторами, які готуються зіграти останню у цьому році виставу. Доброго дня! Доброго дня! Вітаю вас із останньою у цьому році виставою. Розкажіть, от 31 грудня на роботі, як воно взагалі працювати в такий день? Ви знаєте, це, напевно, закінчення чогось і початок чогось нового. Взагалі, відчуття, правда, що час якось довшає. Ось на сьогоднішній день у нас дві вистави і два утренніка. От. І у цей проміжок він наче був коротший, а зараз от, затягується якось. І правда, ну, таке відчуття, що, напевно, це відчуття Нового року, бо напередодні буде Новий рік, і ось воно якось цей проміжок почуває якось настрій інакший, ну, такий настрій. Тобто через роботу у акторів Новий рік довший, ніж у інших людей? Напевно, довший, і в настрій міняє все. Як ти чекаєшся, як в тебе вдома, теж так десь мислі, може ти десь там вдома щось там, що зробив, що ще не встиг зробити, і може ці думки заповнюють, і виходить так, що довше ж чекаємо Нового року. Тож, це добре працювати у свята, чи є якісь не дуже позитивні моменти? Ви знаєте, ну, якщо так відрізати будні від святкових днів, то, напевно, це чудо і, да, на русском, волшебство, яке ми даруємо дітям, воно переповнює, і це ті плюси, які перекривають усі мінуси. І я вважаю, що цей день, да, напередодні святкування, навпаки, з настроєм віддаєш, і віддаєш по максимуму все дітям, щоб волшебство побачили, скажімо так, забули весь негатив в році, який був, і з новим настроєм, з новими радощами і веселощами в Новий рік вступати. Дуже дякую. З Новим роком! Щастя, здоров'я, мирного неба і творчих успіхів!
Заходимо у чоловічу гримерну. А сюди якраз прийшов наш дідусь Мороз, який щодня, кілька разів на день, дарує такі дуже веселі моменти малечі. А взагалі це актор театру, для якого це теж робота – дарувати свято дітям. Скажіть, вдома чекають, а ви ось тут працюєте для дідлахів. А взагалі, як воно працювати 31 грудня? Супер, це самі волшебні утренники, самі волшебні ёлки. Тому що працювати ми починаємо, якщо я не ошибаюсь, то ли з 19-го, то ли з 16-го числа, я вже забув. Вот. А от перед Новим годом і сразу після нього настроєння зовсім інше. Несмотря на те, що зараз куча проблем в житті, діти, улыбки, і все одразу проходить і уходить куди-то на другий план. Тобто можна сміливо казати про те, що ви даруєте щастя не тільки вашим глядачам, а й собі. Звісно, йде взаємообмін такою енергіями, дуже цікавий. Ми даримо настроєння, і воно одразу ж повертається нам приумножене во багато разів. Ви знаєте, я слухаю вас і думаю, актори щасливі люди взагалі, що мають таку нагоду робити такі приємні подарунки для малечі. Так, я согласен з вами абсолютно. Да. Ми знаходимося у гримерні прямо перед сценою і потурбуємо акторів, які зараз мають виходити на сцену. Тож питання, остання вистава у цьому році, які взагалі відчуття? Відчуття свята. Вам скажу, такий піднятий настрій. І коли зараз буду працювати, я знаю, що у всіх настрій святковий. І це ще більше піднімає бажання показати виставу маленьким дітям. І ці сяючі очі після святкового ранку, після Діда Мороза, і тут ми ще покажемо казку, ну це взагалі супер. Чи це не важко працювати тоді, коли інші відпочивають? Теж, мабуть, хочеться і відпочити, і кудись сходити. Знаєте, дуже хочеться, я це все розумію. Але люди культури не мають права відпочивати. Вони мають право тільки працювати і давати радість іншим людям. І все ж таки, коли відпочиваєте і як це виходить? Ми відпочиваємо, коли прості люди працюють. От, тільки так. А коли люди відпочивають, то ми працюємо. Вже нічого не... А є своєрідне відчуття? Що ж, почалася вистава, і ми маємо відпустити наших акторів на сцену, а самі переходимо у глядацьку залу. Ёжик, такое удочку клюёт! Ёжик, такое!
виявилося, що працювати для малечі 31 грудня – це дуже і дуже приємно. Особливо, якщо розумієш, що даруєш малятам справжнє новорічне свято. Що ж, даруйте у наступному році свято не тільки маленьким, але й дорослим, тим, хто поряд із вами. І до зустрічі у театрах нашого міста.